Днями стало відомо про те, що ваша колега, депутатка Уляна Пак, так підхопила, на превеликий жаль, коронавірус. Давайте розпитаємо в неї скайпом, як вона почувається. Пані Уляно, доброго вечора. Маємо такі невтішні новини, так, про те, що ви захворіли, на превеликий жаль, коронавірусом. Знаю, що не дуже, і ваша мама. Скажіть, як ви зараз себе почуваєте? Так, я так розумію, що ви вдома, так? Мабуть, все-таки це не лікарня, ви вдома. Розкажіть, що зараз самопочуттям? Так, дякую. Я зараз з дітками перебуваю на дачі. Ми максимально намагаємося обмежити себе від контактів із іншими людьми. Відповідно, минулого понеділка мені стало погано, симптоми були дуже схожі на звичайне таке гостре респіраторне захворювання. Це температура, слабість, ломота в тілі. Одразу, звичайно, я розуміючи ситуацію, що в мене дітки маленькі, і взагалі я комунікую з багатьма людьми, мені потрібно бути максимально обачною. І я зробила одразу на другий день тест. Звичайно, коли я спілкувалася зі своїм сімейним лікарем, він мене повідомив, що інша пацієнтка, яка зробила ще днів 10 тому тест, досі чекала результат. Тому я розуміла, що в поліклініці здавати не вихід. І зараз дійсно є багато клінік, які робляться швидше, але звичайно це досить дороговартісна послуга. Відповідно, я у середу дізналася, у мене підтвердився цей тест, і відповідно я почала лікуватися вдома. А так само ми зробили КТ, бо насправді потрібно бути дуже обережним. Якщо хтось захворів і відчуває себе добре, все одно потрібно робити КТ, і з цим теж проблема у Львові. Тому що рентген, звичайно, не завжди показує запалення легень, пневмонію, коли у вас коронавірус. Тому потрібно робити комп'ютерну томографію. Але наскільки мені вдалося дізнатися, будучи в цій ситуації, що тепер вже приватні кабінети не завжди хочуть робити це КТ, і велика проблема його зробити насправді. Ви сказали про те, що ви зараз разом із дітьми. Мушу запитати, яка ситуація із діагнозом в дітей? Чи також в них підтвердили коронавірус? Вони разом з нами на ізоляції, але почувають себе добре, у них немає симптомів. Чи спілкувались Вони ви із під кимось? наглядом. Пані Уляно, чи спілкувалися ви із кимось із депутатів? Тому що от в п'ятницю планується позачергова сесія. Я так розумію, що ще доволі хиткою є ситуація, не до кінця зрозуміло, чи відбудеться вона. Дуже давно я вже не спілкувалася із своїми колегами і з тими, хто найближче до моменту прояву у мене симптомів спілкувалися ті колеги, я знаю, що здавали тест. А які результати цих тестів у колег? Чи, можливо, вам відомо про це? З тим, з ким я говорила, немає ніякої, тобто все добре. Пані Уляно, ми бажаємо вам найшвидшого одужання. Насправді дуже шкода, що це торкнулося вас, але ми тримаємо вас кулички і хочемо бачити вас на наступних сесіях здоровою і в наших ефірах також. Дякую, Наша. здоров'я бажаю. Будьте обережні.